Ольга працює медсестрою в обласній лікарні імені Мечникова. О 7-й ранку вже очікує транспорт на зупинці. Під час карантину швидко дістатися до роботи – завдання, каже, непросте. Спеціальний квиток перепустку їй ще не видали, тож поки що розраховує на допомогу небайдужих водіїв. Тому в руках сигнальна табличка. Ці таблички дуже важливі для нас, тому що це як один із варіантів. Я дуже благодарна водителям, які не безразличні, які допомагають нам останавливатися, підвозять. І багато навіть предлагають свою допомогу. Ну, просто не забувайте о нас, о людях, які в цей період намагаються добратися на роботу. Цього разу Ользі довго чекати не довелося. Охочий підвести знайшовся швидко. Медсестрі справді пощастило, бо Віталій під час карантину виїжджає нечасто, але намагається підвозити медиків за будь-якої можливості. В будь-якому випадку, якщо я їду на роботу, я где-то буду раза 2-3 в неделю, наверное, выезжать в любом случае. Ну, конечно, буду останавливаться, если буду видеть таблички или как-то скопление людей как бы на остановках. Да, наверное, буду останавливаться, скорее всего. На годиннику 8:30 ранку. Тетяна саме закінчила свою зміну. Працює в пологовому будинку обласної лікарні, а живе у Кам'янському. Через призупинення міжміського транспорту дорога стала займати майже 2 години в один кінець. Хотілося б швидше добиратися додому, щоб була можливість, да, у нас графік в основному сутки двоє, сутки троє. І помимо того, що да, є там своя сім'я, заботи, іноді хочеться приїхати з роботи, просто відпочити, поспати. Дорога забирає дуже багато часу. Тетяна ділиться. Деякі водії побоюються брати до своїх автівок медиків. Думають, що саме вони можуть бути рознощиками інфекції. Але багато хто підбирає без вагань. В основному підвозять, якби, куди там удобно, да? Там по путі, по дорозі. Є люди, яким не по путі, але вони з удовольствием підвезуть на роботу, так як медработники не вважають наш труд. Тому що да, в цей період нелегкий для країни, ми працюємо, несмотря ні на що. Подвезете до себе? У лікарні імені Мечникова більше 1000 працівників, які живуть за межами Дніпра. Майже щодня їм доводиться діставатися до місця роботи без міжміського сполучення. Тож спланувати графік і не запізнитися виходить не завжди. Головний лікар Сергій Риженко закликає небайдужих водіїв допомагати тим, хто рятує життя. В лікарні Мечникова сотні хворих знаходяться, які просто не можуть встати з кроваті. Їм щоденно потрібна медицинська допомога. И важно, чтобы сестричка, санитарочка могла доехать на работу, оказать этому человеку помощь. Всех прошу, кто увидит такую табличку, я медик лекарни Мечникова, я каждую эту табличку подписал, мы поставили печать отдела кадров. Обязательно подвозите нашего сотрудника. В этом будет и частичка вашего участия в жизни человека, который спасает больницу Мечникова. Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.